Якщо ти відчуваєш, що хтось контролює те, що ти робиш, ти зазнала або зазнаєш страждань через погрози, приниження, образи, крики. Якщо хтось завдає тобі болю, якщо ти маєш або мала будь-які статеві стосунки проти своєї волі, якщо ти відчуваєш страх, потребуєш підтримки та не знаєш, що робити, люди, які працюють у цьому місці, можуть тобі допомогти. Багато жінок зазнають фізичного чи психологічного насильства лише через те, що вони жінки. Це відбувається в усіх країнах і стосується усіх соціальних класів. Це трапляється не тільки під час війни, але й у мирний час. Це може статися вдома, на роботі чи де завгодно. Може йти від твого партнера, від будь-якого чоловіка з твого сімейного кола, від незнайомих людей або тих, хто має якийсь авторитет чи владу. Іноді це трапляється під час ритуалів, що проводяться у твоїй громаді. Ти не самотня. Ти не винна. Розмова про це допоможе тобі зрозуміти, що з тобою відбувається, відчути, що поруч хтось є, шукати вихід. Тут, в Іспанії, таке насильство є злочином, і ти не повинна терпіти це. У цьому місці є кваліфікований персонал, який буде поруч з тобою, щоб допомогти. Це спеціалісти, що вислухають тебе на умовах конфіденційності, зрозуміють твій спосіб мислення та підтримують у всьому, що тобі потрібно. Якщо забажаєш, вони допоможуть тобі зв'язатися з іншими службами, які також можуть стати тобі у пригоді. Якщо потребуєш додаткову інформацію чи допомогу, можеш зателефонувати за номером 016. Він безкоштовний, тобі допоможуть твоєю мовою та у будь-який час. Пам'ятай, ми тут, щоб тебе підтримати. Thank you.